під час війни багато людей, які ніколи би не думали, що вони можуть те, і не мріяли, що вони можуть щось зробити. А от під час війни в екстремальних умовах проявляються здібності, проявляється натхнення, наснага, і люди починають робити зовсім незвичайні для них або незручні речі, але вони то роблять. І я сьогодні хочу подякувати нашій землячці Алі Сліпенко за те, що вона своє бажання перетворила в вирішення потреб і питань тих хлопців, які сьогодні воюють і потребують техніки, а техніка потрібна для всього, для підвезення боєкомплектів, для вивезення поранених. Та й що там вже мовчати, знаєте, гинуть хлопці, але залишається нам втішатися тим, що навіть от тіло привезуть мамі, щоб вона оплакала і за православними традиціями могла би похоронити. Але це реалії, хоч вони дуже важкі. І навіть за це дякують рідні і близькі. Але все-таки машина призначена для того, щоб вчасно врятувати навіть поранених і вивезти з поля бою, для того, щоб зберегти життя. І я сьогодні хочу від себе, від усіх жителів Жашківської громади подякувати пані Алі за те, що така справа перетворилася на їхню родину. Тому і чоловік займається цією справою. От в них були певні навички, але вони зрозуміли, що ми можемо то зробити, тому що вона працює в нашій лікарні і почула від військових, які там на реабілітації, що є потреба така. Давайте спробуємо. Спробували. І ось що з цього вийшло. Мав нагоду зараз протестувати. Прекрасний автомобіль, дієвий, прохідний, і я впевнений, що надійний, і він буде для наших військових надзвичайно такою запорукою, яка буде в кінці наближати перемогу, але і буде рятувати їх у надзвичайних ситуаціях. Зробити тут металу, по-перше, немало. Потрібно знайти двигун, потрібно знайти трансмісію, ходові частини, все це скласти докупи, випробувати, підігнати, все налагодити, щоб воно працювало, але щоб працювало і ще й випробувати тут, тому що на передових позиціях то екстремальні умови, і там воно бездоганно повинно працювати, а окрім того, ще й потрібно було б відремонтувати, або можна було б відремонтувати швидко і ефективно. Я хочу насамперед подякувати усім людям, які долучаються до нашої спільної праці «Баги 5». Дякую усім, хто долучився, хто допомагав, хто підтримував. Ми четверту завозили машину, то хлопці казали, 2 неділі б назад вона стільки хлопців врятувала. Хлопці сльози на очах були, дійсно, що вони та й машину і так пораділи, і вони можуть передати. Іде збір на 6-ту машину у нас і на автомобіль 6-й полк бойових рейнджерів. Долучайтесь, допомагайте, бо тільки разом ми сила. Дякую усім за підтримку та допомогу. Саме найголовне це зараз йде в потребі металу, іменно профільна труба, листовий метал, шини, двигуни, походові частини. У мене лебідка і метал, це все своїми силами. Дехто дзвонять до нас, долучається, допомагають, просять, що в нас є той мотор, ми їдемо. Якщо немає, ми складаємо, задонатили люди, ми купляємо мотор і коробку, і все на світі. Ви бачите, що сюди треба дуже багато коштів докласти, щоб вийшов такий автомобіль. От саме хочемо достукатися до людей. Все потрібно нашим військовим. Це зрозуміло, і смаколики, і чай, і кава, напої, гігієнічні набори. І все-таки першочергова ось техніка, обладнання, це і дрони різних потужностей. Але, шановні, от саме цей матеріал готуємо для того, щоб все-таки
ширше коло було тих, хто донатить, хто надає допомогу, хто приходить, пропонує свої послуги. Чи то десь вдома, можливо, метал завалявся, можливо, якісь двигуни, які не потрібні. Давайте на різних умовах будемо працювати, будемо пускати це в роботу. Бо нам дуже прикро, коли ми зустрічаємо наших воїнів, а вони жалкують. От якби нам автомобіль, от якби автомобіль. І в нас тоді буде такий осадок, що міг би допомогти трошки, але десь не додумав, десь не допрацював, а десь не було інформації. Тому от поширюємо цю інформацію максимально і долучаємось, щоб допомогти отаким людям добрим і натхненним, і змотивованим, як Алла Петрівна і члени її родини.